На матч проти Рівненського «Вереса» господарі вийшли надмотивованими. Президент Черкаського Дніпра Володимир Лашкул пообіцяв команді преміальні за перемогу над червоно-чорними у розмірі 500 000 гривень. Перший крок до призових черкасці зробили вже на 12-й хвилині гри. Ігор Мединський виконав подачу справа, а екс-форвард Таврії та Ворскли Олександр Ковпак розстріляв ворота рівнян. Ігор Мединський подає тут перший випромінь і забуває Олександр Ковпак. 1-0 у Черкасах. Практично одразу міг забивати Олексій Савченко. З його дальнім ударом впорався голкіпер «Вереса» Богдан Когут. Втім, вже за мить йому таки довелося вдруге діставати м'яча із власних воріт. У складі черкаського Дніпра відзначився Олександр Батальський. 2-0. Здатні дії оборонні гірці. Але до того ж, вчили перший гол. Дуже легко нам забили другий гол. Рідке враження, що берези стояли в защиті, а не защитники. Відквитати один гол ще до перерви міг Дмитро Козьбан, але пробив повз ворота. Натомість черкаський Дніпро на початку другого тайму довів рахунок до крупного. Олександр Ковпак розібрався у ситуації і оформив дубль 3-0. Олександр Ковпак котить красиво і рахунок 3-0. Олександр Ковпак, ось його кульбіти. Після цього ініціативою міцно заволоділи гості. Забивати могли Руслан Степанюк та Михайло Сергійчук. Втім, щораз «Вересу» не вистачало якоїсь дещиці, аби відправити м'яча до сітки воріт суперника. У підсумку рівняни вперше за останній рік поступилися із рахунком 0-3. Наші ворота були 4 удари, 3 гола. Не можу сказати, що ми не створюємо момент, можу сказати, що ми не старалися сьогодні, там принаймні по счеті 3-0, ми все рівно старалися атакувати, але кажуть, що не буває, не зробиться нічого. В цій грі сьогодні потрібен був результат, якого ми достигли. Тот план на гру, який перед командою стояв, практично все було виконано. Після поразки у Черкасах «Верес» у турнірній таблиці першої ліги опинився третім. Матч наступного туру рівняни проведуть у суботу, 5 листопада, вдома проти харківського «Геліоса». Роман Свирида, інформаційна програма «День».